Христос рождається, Христос народився. Славімо Його! Подорожуючи нашими благословенними закарпатськими землями, ми побачили вогник у цьому прекрасному будинку і завітали на це прекрасне свято із святою колядою звеселити, возвістити і порадіти, і принести свою щиру молитву разом із вами всіма, які зараз тут відпочивають, які зараз тут працюють, і які в цей великий і величний спасительний праздник Різдва Господнього зараз разом із нами і з усією повнотою християнської церкви славить Різдво Господнє. Чи даєте нам разом із вами поколядувати, возвеселити і повінчувати добрі, здоров'ї і в мирі в благодаті Божій, щоб прийшов благословенно цей рік і до глибокої старості проживати? Даєте веселити? Даємо. А ми люди подорожні з дороги зблудили, і до тебе, Господарю, гості загостили. Наш Ісус, мале дитя, благословить наше життя, щоб щасливо і горя не знали. А чи знаєш, Господарю, що Бог народився у вертепі на Солонці, сам Ісус явився. Наш Ісус, мале дитя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Слава Богу рожденому, віснях прославляймо народженого Ісуса, до серця приймаймо. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Все людство, акцентуючи свою увагу на народження Христа Спасителя, не забуває і про Його пречисту матір, Пресвяту Богородицю. Бо якби віками не очищувався той благословенний сосуд, з якого Бог Отець благословив народитися на цю спасительну землю своєму Сину Єдинородному, то не було б і праздника Різдва. Мати Пречиста рождає Спасителя світу. І разом із ним у цей величний день Різдва ми маємо велике бажання помолитися й до неї, і згадати у святій коляді і пречисту Богородицю. Пречистая дівчинка, я сина породила, ой, так рано. Христос родився.
помердають, пастирі грають, чудо повідають, чудо, чудо повідають. Яка не бувала над вертепом звізда ясна, світу осіяла. Христового. Ми з вам поколядували, разом із вами помолилися, бо колядка то є проста молитва, яка лине від душі і від серця.